приміщенні концертної зали школи мистецтв зібралися учні шкіл міста та, звичайно ж, мами, для котрих концерт відкривали юні хористи популярною піснею про материнську любов до свого новонародженого дитяти. Найдосконаліші музичні номери учні сіл та міст Білоцерківського району демонстрували усім присутнім гостям заходу. Кожна мелодія, кожен танок та пісня, що звучали у виконанні дітей, присвячувалися любим мамам. Поважними гостями свята став благодійний фонд «Фортеця» та його голова Олександр Ференець. З вітальними словами звернувся Олександр Борисович до юних талановитих дітей Білоцерківщини. Я впевнений, що наші діти, навчаючись мистецтву, навчаючись пісням, танцям, вони закладають у свою душу зерно добра, зерно моралі, зерно культури. І підростаючи, вони однозначно будуть поважати дорослих, вони завжди будуть любити свій рідний край, свою батьківщину, вони будуть шанувати культурні світові досягнення, при цьому не забуваючи про наш український культурний потенціал, про нашу українську самобутну культуру, про наші традиції. І я впевнений, саме на таких основах має формуватись саму свідомість нашого юного українця, а без цього не може бути світлого, яскравого майбутнього в нашій державі. Директор школи мистецтв отримав від благодійного фонду «Фортеця» ноутбук для потреб закладу. Дякуємо за подарунок, і нам згодиться, тому що сьогодні все на «Фортеці» побудовано, все наше життя. Тому діти будуть співати під, так скажемо, наш апарат, який подарували. А благодійному фонду «Фортеця» процвітання, процвітання, процвітання і добрих, хороших вчень. Будь ласка. З нагоди Дня матері привітав голова фонду матерів та зазначив, що мама – то не є професія, а покликання душі. Я хочу всім вам, матерям, подякувати за ті зусилля, за ті недоспані ночі, які ви потратили для виховання наших діток. Низький вам уклін і слова любові, шани і подяки. Всіх викладачів жіночої статі та керівників творчих колективів, котрі приймали участь у концерті, запросили отримати грамоти, квіти, подарунки та грошові винагороди від Олександра Борисовича. Адже вони не лише є мамами своїх дітей, а й несуть материнське тепло в дитячі душі своїх вихованців.